Перший робочий день нової ради виявився дуже насиченим. У парламенті створили 5 фракцій, 1 депутатську групу, обрали голову Верховної Ради і 2 віцеспікерів. Засідати пообіцяли аж до ночі, поки не проголосують усіх кадрових рішень. Стежить за засіданням наша кореспондентка Олена Зоріна. Зараз маємо змогу розпитати в неї подробиці. Олено, вітаю тебе. Розкажи нам докладніше, які призначення вже відбулися і чи відомі вже прізвища ймовірних кандидатів на ключові посади. Олю, вітаю. Ну, власне, дійсно, на цю хвилину маємо вже заповнену президію парламенту, тобто керівництво Верховної Ради вже обрано. Я хочу сказати, що непередбачуваних призначень наразі немає. Кандидатура на посаду спікера була всього одна. Це голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. І саме його і обрали. І ось пропоную побачити, як це було. Я вам дуже вдячний за підтримку. Я сподіваюся, що ми дійсно будемо парламентом, який буде працювати на інтереси держави, незважаючи на політичні амбіції, незважаючи на іноді особисті інтереси, і що ми війдемо в історію як парламент, який зміг об'єднати державу Україна. Правою рукою спікера, тобто першим віцеспікером парламенту, став представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук. І ось як відреагували ті, хто були проти. Ми переходимо в опозицію до правлячої партії. Ми як опозиція так само будемо претендувати і нашу кандидатуру претендувати на посаду віцеспікера. І, власне, головна боротьба розгорнулася якраз за крісло віцеспікера. Наразі було 4 кандидатури від Європейської солідарності. Це був Мустафа Джемільов, від групи «За майбутнє» Ірина Костанкевич, від опозиційної платформи «За життя» Нестор Шуфрич і від «Батьківщини» Олена Кондратюк. І, власне, її кандидатуру і обрали. Наразі у парламенті президент і вже прийшли до інших кадрових рішень, тобто до урядових і вже на цю хвилину маємо прем'єра. Ним став Олексій Гончарук, це заступник голови Офісу президента. І, власне, на черзі силовий блок. Депутати зараз думають над кандидатом на посаду міністра оборони. Наразі взяли паузу, пішли на перерву. Ми продовжуємо стежити за цими кадровими призначеннями, а на цю хвилину всі новини, Олю. Дякую, Олено, за гарячі новини. Олена Зоріна з парламентськими новинами. Нагадаю, сьогодні перший робочий день нового складу Верховної Ради, який депутати присвятили кадровим рішенням.